Центр 129 стаття Конституції. Ваша честь. Ми вам дозволили за зйомку вести фрагментарно, згідно розпорядження суду. Зрозуміло, так? Не зрозуміло. Поясніть, будь ласка, мені що таке фрагментарно. Це вам вже пояснює, що я вам пояснюю. Фрагментарно – це початок судового засідання. І оголошення рішення. Оголошення рішення. Все. Аудіо, запис, будь ласка, ви можете проводити. Крім того, у нас ведеться запис. Технічний запис судового процесу. Так що будь-що упустити ми не можемо. Вам зрозуміло таке все? Чи не зрозуміло? Ні, не зрозуміло. Згідно якого... Друге питання. Значить, у вас є якесь посвідчення, хто ви є? Якщо ви хочете вести, дайте, будь ласка, посвідчення, щоб ми познайомилися. Якщо у вас є редакційне відрядження, дайте редакційне відрядження. Я незалежна. Представники, кого ви представляєте, яку редакцію, щоб, будь ласка, щоб ми обмінялися. Співпрацюю. Ні, покажіть нам якесь відреагування. Я вже показую. Чому ви тут знаходитесь, якщо ви хочете відеозйомку робити? Аудіо, будь ласка, сидіть собі там записуйте. Ваша честь, я не зобов'язана показувати відреагування. Що у вас є, почитайте, щоб ми ще раз переконалися і тоді прийняли рішення про вашу участь в якості от... Кого? Чи представника преси, чи вільно слухання? Я показувала вам минулого разу. Ні, я не бачу. Як не бачила? Візьміть, будь ласка. Я зразу таку на камеру показую, що я собі показую. Зробіть тоді копію. Будь ласка, це посвідчення. Дай вам, перше дай вам. Це посвідчення, але скерування редакції завдання немає. Я незалежний член спілки журналістів України. Якщо хочете, можу набрати вам і ілюстраційний комітет Юра Соболєва, будь-кого. Якщо вам треба, можемо матеріали ці. Ні, ми вирішимо ті вас так. Зараз ви чому знімаєте? Ми не зараз до засідання. Я маю право знімати. Маєте право. Значить, знову ви не хочете виконувати розпорядження головуючого. Тобто ви хочете вести себе так, як ви хочете. Ваша честь, це відкрите судове засідання? Чи тут є таємниця банківська, державна? Якщо ви знову не будете виконувати... Можна своє посвідчення? Вийдіть, будь ласка. Дайте мені моє посвідчення. І вийдіть зразу з судового. Так, якщо ви ведете себе знову, ви не слухаєте нікого, значить тоді знову, будь ласка, попередьте завтра. Ваша честь, чому ж ця комісія упереджена? Будь ласка, є сторони, які не дадуть собі... Будемо так, кашу наплювати. Якщо ви хочете просто піар робити, шоу робити судове засідання, ми вам цього не дозволимо. Якщо ви не хочете виконувати розпорядження головуючого, ми теж вам того не дозволимо. Дайте мені, будь ласка, ухвалу, де ви мені пишете, так, що фрагментарно, згідно статті 14. Якщо ви зараз не будете виконувати, ще раз, останній раз вас попереджаю, не будете виконувати розпоряджень, вийдете з залу судового засідання. Це судове засідання відкрите, гласно, чи ні? Відкрите, абсолютно відкрите. Але якщо ви будете заважати, і якщо ми всю свою енергію, замість того, щоб розслідувати справу, слухати, тільки будемо з вами боротися тут, тоді, будь ласка, вийдіть. Ви нам заважаєте. Чим я заважаю? Вийдіть, будь ласка, своєю поведінкою. Я мовчу. Тоді виключіть свій апарат. Ви нам заважаєте цим. Ви не розумієте, що ви навіть ви не даєте нам слухати справу. Значить, не будете виконувати розпорядження головуючого. Оля, покличте мене сюди, хай видалять, тому що вже не далі не можна. Поясніть, будь ласка, закон, згідно якого фрагментарно написано. Я не знаю таких законів. Чи Конституція України є прямим юридичним законом, чи немає? Чи
Це закрита судова комісія і закрите акціонерне товариство, де не пускаєте журналістів відкритості судової гласності процесу, ви боїтеся. Головуючи по справі, поясніть мені, будь ласка, що таке фрагментарність? Я цього не знаю. Я не заважаю, ваша честь. Будь ласка, я собі спокійно сижу. На вимогу головуючого по справі залиште зал судових засідань. Давайте. Дайте мені ухвалу, згідно якої я маю вийти. Згідно статті 4, номер 4. Залиште зал судового засідання на вимогу судді. Суддя має підпорядковуватися Конституції України. Жінка, і це відкрите судове засідання. Візьміть свої речі, будь ласка. Не збираюся. Це перешкоджання моїй професійній діяльності. Жіночко, будь ласка, залиште зал судових засідань. Я журналіст, мені перешкоджають професійно здійснювати відеозйомку. Минулого суддя разу голова заборони суду, вам знімати. Покличте голову суду, Плотницького, будь ласка. Він відпустить. То ви покличте заступника. А що це таке? Це відкрите судове чи це таємниця якась? Акціонерне закрите товариство, Львівський апеляційний господарський Жіночко, суд. Будь ласка, залиште зал судового засідання. Візьміть свої речі, залиште зал судового засідання. Я хочу попросити, засідання. Щоб прийшов людина, яка будь ласка, залиште заміщає... зал, тоді я покличу. Ми ж не головні редактори. А хто головні редактори? На що ви це взяли? Я всі суди, вищі навіть, вищі суди приходжу, а тут неможливо знімати. Я вас ще раз попереджаю. Ця колегія що? Упереджена? Покличте, будь ласка, якщо Плотницький, голова суду, я хочу, щоб він прийшов і був, сидів тут. З чим я перешкоджаю? Я мовчки знімаю, фіксую. Залиште зал, я вам зараз покличу, кого хочу. Чи колегія суддів чогось боїться? Що? Ходіть. Немає голови. Ходіть зі мною. Хай прийде сюди. Він не зобов'язаний ходити, як? До вас, бо ви так захотіли. Ходіть, а чим я порушила? Що я знімаю? Суддя мені дав минулого разу на першому засіданні дозвіл, а тепер каже фрагментарно. Ваша честь, поясніть, що таке фрагментарно. Я не знаю цього. Згідно в якому законі чи конституції написано ну все, фрагментарно. Залиште, будь ласка, залиште зал. Забрали руки від мене. Залиште зал. Розкажіть